Розбираю котел, точніше вже розібрав. Шафоту чи шафуто Пігма Грін. Це такий самий був недавно, по-моєму, Баксі Пігма Грін. Баксі, по-моєму, Пігма Грін був. Коротше, конденсатник. Тут, коротше, всі гідроблоки арістоновські стоять. Арістон клас, Егіс, гідроблоки. Дивимося. Однаково, тільки вони здвинуті в бок. От. У Арістона вони ось сюди здвинуті. Буквально вчора Арістон колупав. Точно такий гідроблок. Тільки що зверху конденсаційний цей. Ну і коротше, яка проблема? Кажуть, виє він. Ну да, я думав, може теплообмінник засоренный. Я взагалі не знав, що на конденсатник їду, бо сказали шафуто. А шафуто я, по-моєму, один раз тільки колупав, і то в обичний, не конденсаційний. У нас тут їх немає, можна сказати. Знаю, що він як Арістон. А тут, оказується, ще й конденсатник. Ну, коротше, виє, а виє що? При запуску вентилятор такий виє. Тобто, просто це воздух там йде. Ну, як сказати. Коротше, движення воздуха із-за цього завивання. Це не подшипники виють. Це, зараз будемо чистити. Тут у нас таке состояние. Да, є він уже. Оце ж воно тут десь може завихрення воздуха бути і вить оцей ефект. Це зараз будемо чого чистити. Горілку я зняв. З горілкою тут все красивенько. Електроди треба почистити. Зараз вскриємо крильчатку вентилятора, почистимо. Бо було таке, що він вібрував. Тут, кстати, є небольшой шумок. Но це не теплообмінник, не перегрів. Бо іменно на низьких температурах, іменно при включенні, як він оце, запускається. Тобто такий ефект виття. А кажуть, на більшій температурі він менше виє. От. Я таке замічав теж, що на малому давленні газу, коли клапан прикриває газ на обичних котлах, теж йде такий звучок, типа свистить. Оце свист такий, коли на малому горінні. А коли вище горіння, оп, нормальна робота. Тобто це просто поток газу йде десь свистить. А може і поток воздуха так працювати на малих оборотах. Так, скрив я оцю камеру. Нічого тут критичного немає. Так, мелка пилячка. Зараз ми її видуємо. Можна, звісно, вимивати. Зараз спробую видувати, чи пойде. Можна вимити. Щоб не було взагалі тут пилячки. Состояние как бы хороше, кажуть, ніхто сюди почти не лазив. Так, вентилятор я водою, струєю води промив, щоточкою промив. Воно там взагалі чисто. Нальота нема. Вентилятор крутиться чисто. Цей ефект ось отут на соплі може создаватися. Бачимо, тут сопло дуновення. Це на определенних оборотах він може давати такий звучок. Ну, зараз все прочистимо. Тут електроди я позачищав. Тут взагалі все красиво. Зараз оце отут треба вичистити оті зарослі, а то теж може давати такі звуки. Так, я тут його ось грязючку вичищаю. Вичищаю грязючку. В принципі, критично не було, але були зарости. Нарости були всякі. І на трубки побачив нальот. Окисли на медних трубках, на газові. Це окисли всередині. Це таке є. Воно образується і потім фільтр в клапан летить. Хоча в клапані зараз нема нічого. І вирішив видуть з газової трубки. Видуть газ. Газом оці, що я там начистив. Коротше, і відкриваю газовий краник. І, по-моєму, я ще зрозумів, що може свистіти. Слухаємо. Відкриваю газ. У нас поток газу сам свистить. Я не знаю, де він так свист образується. Може тут на прокладці десь. На підсоєднення йде зауження. І виходить свист такий стоїть. От газ йде зі свистом. І, кстати, кажуть, що при великих температурах, коли включають, не свистить. А от іменно при малих, при розгоні вентилятора свист. Коротше, ось все на малому. Все, на якійсь сеті йде свист. От кран відкритий. Тобто у нас може свистіти взагалі в газовій трубі. Я вже з таким теж не перший раз стикаюсь, що свист іде отакий періодично. Тут труба свободна, типа. А отут на оцих зауженнях, оце воно може там свистіти. Як варіант полізти, подивитися, що за прокладка. І замінити прокладку. Це треба зараз тоді полізти, поки
Этот, як його? Відкрита труба, щоб побачити, є ефект чи нема. Ось, ще раз відкриваю. Свист бешений стоїть. Ну це почти на всю кран відкритий. Зараз прокладочку там попробуємо поміняти. Може ми знайдемо причину. Так, прокладка тут біконіт. Я якраз таку собирався ставити. Нормальна прокладка, діаметр нормальний. І тут нічого такого немає. Но ми зараз якраз оце видуємо цей засор. Оці, як їх. Блін, видно, не видно. Не видно там ці окисли йдуть. На трубки намітні. Зараз ми його вичистимо моршиком. Оце отака труха образується в медній трубі. Вон я ще тут пошорхав. Зараз ще буду продувати. І, кстати, це у нас труба, це вже у нас іде до газового клапана, підсоєдняється. Ось. А з газового клапана воно вже тут напряму. А в некоторих газових котлах же ж після газового клапана ще йде там сантиметрів 30 такої медної труби. І от тоді виходить фігня. Тому що оці окисли залітають, буває, в сопла. І теж поки розберешся, що котел то горить, то не горить. Тому іноді треба чистити оці сопла. І трубки оці, щоб не летів оцей мусор. Бо вже було таке. Ну це треба замітити, що напроти електрода контролю пламені, це у обичного котла, не у такого, а обичного. Горілка то сильніше горить, то слабіше. Тобто газ даєш, а вона єле горить. О, понятно, там жикльор треба чистити. І оце лізеш, жикльор чистиш, там отакий мусор. Так, отмиваємо котел. Очищаємо пилісосом. Все стало чисто, прилично, ще на вид хороший котел. А, кстати, после продування трубки і все таке, все равно свист остається. Може бути, кстати, ще що цей свист образовується, во-первых, через газовий фільтр. Во-вторых, я вспомнив важний момент. Було пару случаїв, що отакі свисти йдуть на водяних системах, на трубах оцих гофрах, нержавейках. От лично помню пару мест, де вместо водяних шлангів отаких, вместо водяних отаких шлангів на сміситель поставили отакі ось трубки нержавеючі. І він почав свистіти. І воно так задовбувало, що потім люди опять поміняли назад цю фігню. Ну, отакі трубки поставили. І в одному місці такий свист був, поставив я, помню, розширительний бачок підключав на систему эту. Ну, коротше, насос глибинний був і розширительний бак, я гідроакумулятор підключав отаким гофрою. І воно зараза щось там гуділо, свистіло. Кажу, а ну поміняйте шлангу. Поміняли шлангу на резинову і все, перестав оцей свистити. Так що оцей свист ще може образовуватися в оцих гофрах. В фільтрі. Так що це як варіант поекспериментувати, якщо дійсно вже і чистка не поможе нічого, то ну, правда, на такі котли отакі шланги, як би зараз везде йдуть, то можна ще фільтр вскривати, дивитися, хоча вряд ли там є, там нічого обично немає. Газовий. Ну от, хоча б реально просто, щоб побачити, чи в шлангі проблем, просто замінити шлангу на отаку резину в опльотки. І попробувати, чи свист уйде, чи не уйде. Ото такі пироги. Ще можна попробувати газ прикрутити наполовину, навіть чуть більше. Ну, наполовину, якщо прикрутити, то газовому котлу хватить повної мощності. Тому можна, да, наполовину прикрутити фільтр, може оцей свист уйде. Фу, фільтр, газ. Так, собираємо верхняк, і у нас ще треба що? Владелець каже, розширительний бак накачав на 1,5 атмосфери. Ну, треба не 1,5, треба одиничку. Коротше, треба бак провірити, треба фільтри провірити. Оцей фільтр. Отут фільтр, обратка. І сифон ще викрутити треба. Конденсатор, каже, недавно на насосі міняли. Чи недавно, чи пару лет назад, не пам'ятаю. Так, сифон вскрив, провірив, там нормально. Нижній фільтр вскрив, провірив, там нормально. Резинку тільки замінили, бо не держала та, що була. Оцей фільтр теж вскрив, вон там все нормально. Сіточка пластикова. І, в принципі, собираємо на місто. Тобто у нас фільтр. Бачок я спустив до єдиниці, а то там 1,5 накачали.
Тобто, все вроді. Конденсатор, кажуть, міняний. Хоча вони, бува, за 2-3 роки здихають конденсатори. Ладно, зараз будемо включати, дивитися, свист пропадає чи не пропадає після чистки. Но, якщо це було із-за шланги або там по газу, то я, кстати, рекомендую просто хоча б для перевірки зняти, шлангу замінити на обичну резинову в опльотки. І тоді свист пропаде. Да, зараз запрещає Горгаз шланги резинові в опльотки ставить на котли. Тільки така нержавейка. Но большинства стоять резинові до сих пор. Скорее всего. Так, ну що я можу сказати? Писк у нас не уйшов. Це він вже включився. При включенні писк. І чуть-чуть є писки ось при роботі. Вон, слышно, гудить трошки. Ну, непонятно, откуда писк. Може це да, воно тут в цьому районі пищить, хоча із-за цієї шланги. От реально, замінити шлангу треба. Даже можна, знаєте, що зробити? От печки відкрутити шлангу. Вон, на печку йде шланга, і хай воно газ, якщо длинний хватить, та хватить, мені кажеться. Тільки переходник треба. Там у нас полдюйма гайка, треба переходник накрутити і підключити газ. І провірити. Аж цікаво, чи в цьому прикол, чи не в цьому. Зараз ми його виключимо. І включимо заново. І він при включенні іменно дає такий писк. І причому я кран прикручу, все одно писк є. Ну, зараз спробуємо, може ми прикрутимо, якийсь виловим моменти не буде. Тобто, вентилятор чистий, все там чисто пушисто. А от я ж говорю, що через газову трубу свистить. Може, блін, це якраз воно. О. Зараз не було писка, йошкін кот. А ось. Оце у нас. Може це у нас газ перебор дає. Так ми газ прикрутити можемо тут. А ну мы сейчас сделаем еще раз выключение. Сделаем газ, прикрутим на скількись. Ну, наполовину це почти вся мощність, але проток буде менше і подивимося, як буде. І головне, нема окошка отут смотрового. О, якийсь звучок був. О, блін, все равно. Може це все-таки теплообмінник у нас підкипає. Може газ дається побольше. Так я ж газ прикрутив. Якщо б це із-за большого пламені поначалу, то у нас би вже б воно не гуділо, бо я газ прикрутив. Зараз ми ще сильніше прикрутимо. Газ. Вон, прикрутив. І заглянуть ніяк, що там відбувається. Горілка горить, чи нема отрива там пламені, чи ще щось. Поїхали заново з прикрученим краном. Пішов пуск. У нас, кстати, цей писк, коли газ подається. Може це ще в самому клапані газовому якась резинка пищить. Знаєте, там смісителі пищать, коли відкриваємо кран, воно на резинки пищить. Може бути на газовому клапані такий ефект. Но кажуть, це воно так пищить вже лет 4-5 з самого початку пищить. І от воно при розгоні пискне, потім немає. Ну що, із-за цього газовий клапан міняти? Моє предложення замінити шланг, підключити, попробувати, як буде. А якщо ні, то, блін, фіг його знає. Оце в клапані ще писк може бути. На резиночках. Може хто знає, що робили в таких случаях, от пишіться в коментарях. І, кстати, коли він уже отак от працює, продовжує, то він не гуде. А от кажуть, якщо там на мінімалках, то гуде. І от при включенні він як запускається, то верещить. Кстати, зараз дадим газу побольше. І він нормально робить. А на мінімалках, кажуть, він гуде. А ще тут забита каналізація, бо дивлюсь, шланга надіта, а капать з неї почала, як пішов этот. І що я роблю? Дую от сюди.
А вона там щось була вода тільки що. Може там шланга не з уклоном іде. І воно ілі хомут там треба поставити, ілі що, бо нема уклона. Но хомут лучше не ставити, тому що що? Тому що якщо буде перебор води, так воно наповниться, там повна камера. Якщо вдруг буде забита оця труба. Тому там треба розрив якийсь робити, щоб бачити, що труба стікає свободно. Є люди використовують взагалі відро, ставлять і воду в відро, якщо вдруг не робить каналізація. У мене теж стоїть відро, раз в неділю зливати і все. Там Кстати, що я ще замічаю, поки котел був відкритий, оцей гул образовувався при включенні котла. Коли я котел чи камеру оцю закрив, гула почти немає. Там єле-єле такий писк чуть. От я зараз опять відкрив. І ще я що експериментую, оцю шнягу знімаю. Може вона там щось дає, я не знаю. Це просто, щоб змістити всас воздуха. Це просто всас воздуха. От там он поролончик якийсь лежить. Не знаю, може як глушитель грає. Ну, включаємо. З відкритою так от камерою. Мені показалось, що він сильніше гуде з відкритою. Хоча до цього я не вскривав і теж гуділо. Ну, от, зараз немає цього писка. От реально не було. А ну закриваємо. Я думаю, нічого, якщо у нас всас воздуха буде без оцієї фігні. Ще раз пробуємо. Тому що тільки що не було писка. Гарячу воду включав, гаряча вода гріється. На мінімумі стоїть, гріється. 40 градусів це там показує. Ну, нема гула. Кран відкритий, все відкрите. Воздушок тільки зашелестів тільки що. Може у нас оця штука ще регулює поток воздуха на горіння. Тобто може у нас горіння і зміниться, якщо ми уберемо цю. Тобто вона нам определенний проток воздуха дає через оту поролон. Якщо її убрати, може зміниться горіння, тому що воздух по-другому буде йти. Ну от зараз гул пропав. І в відкритому, і в закритому віді. Вон у нас просто йде всас. Так у нас всас воздуха, оця шайба регулює. Он на вході, на всасі. Включаємо в відкриту. Може нам всього лиш зняти оцей глушитель, чи цей патрубок. І все буде робити. Или взагалі його повернути в другу сторону, хоча там положення у нього не міняється. Почому? Тому що тут ось виріз під клапан газовий. Може це там на оцій гуде. Оця резонірує якось і гуде. Зараз питаємося. Переходничок хотів накрутити оцей ось сюди, щоб шлангу попробувати замінити. Нагрівся він уже. Дадим ему больше температуру. Давай, поехали. Пауза. Сейчас подождем, пока будет запускаться. А мы сейчас горячую воду откроем. Правда, на горячую воду там газ по-другому трошки горить. Він там сразу почти на всю маслає. От ми гарячу воду відкрили. Ну, не було гула. Закриваємо. Мені хочеться, щоб отоплення запустилося, а воно, блін, вже гарячий теплообмінник. А ну-ка, виключаємося. І включаємося. Пішов запуск. Ну от, реально зараз не було гула. Свист тільки чуть. Ну це воздух засасується там. Ну от, не було гула. Що ми робимо?
ставимо оцю штучку на місце. Ставимо патрубок на місце, відкрито метом. Надо, правда, виключити і включити, от іменно при включенні таке. Бачимо, у нас тут оця заслонка. Може вона у нас ефект якийсь дає. Ну, в ідеалі, звісно, якщо ми знімемо патрубок, то в ідеалі замірити горіння. Спеціальні оті прибори є, щоб міряти горіння. У мене немає їх, а так є. Аналізатори продуктів згорання. І щоб побачити, чи не змінилось сильно горіння. Ну, або заглянути в котел через время, чи немає сажі в ньому. От. Ви чули оцей писк? А без цього його нема. Може ми просто вирішимо всього лише оцим патрубком. Ну це він зараз, кстати, не сильно був цей писк. Поїхали заново. Кстати, хто знає, я ще ні разу не розбирав цей вентилятор. Подшипники тут шарикові стоять, або може втулки. На обичних котлах там то шарикові, то втулки. А тут ще не знаю. Ну от, ніякого писка нема. По крайній мірі, зараз ось це показує, що без патрубка немає оцього гудіння. Но, кстати, я тільки що розказував, що коли у нас мороз на вулиці, та й взагалі тільки що я поки тут лазив, котел виключений, і у нас з цього патрубка воздух дується. Тобто обратна тяга і дується воздух. От. А оця штучка, вона у нас закриває, це як обратний клапан. Хоча він не герметично закритий, вон там є пространство, бачимо, спеціально ограничитель. Він не герметично закритий. Но він у нас як обратний клапан діє, щоб з вулиці поток холодного воздуха не дув. О, які пироги. Так що без оцього клапана у нас може бути обратна тяга, типа, йти. Хоча яка обратна тяга, коли він буде закритий. Ну, коротше, на літо точно можна без оцього працювати. А от в морози, може оцей клапанець спасає, щоб не заходив воздух сюди в камеру. Може бути таке? Може. Но я ж говорю, він не герметичний, вон там є проход і все одно може воздух заходити. Коротше, поки оставимо без оцього патрубка, положимо його тут. І поработають люди, подивляться, вдруг писк цей пропаде. Тому що 5 років, кажуть, гуде це вже. От, котел горить в закритому віді. Ще я там, коротше, на малих оборотах є якась вібрація. Ну, кстати, вентилятор, коли на малих оборотах, да, буває вібрація, є. На корпус приклеїв камери згорання таку резиночку, щоб вона не бухкотіла. Коротше. І от зараз працюємо з снятим оцим. Хто знає, кстати, я вспоминаю, да, я ж казав чи ні, що на некоторих котлах забор воздуха йде знизу, така пластмасова фігня, і забирається воздух зверху, і нема там ніякого клапана оцього. Тобто просто патрубок, щоб гарячий воздух зверху забирати. От. Тобто, як би не обов'язково такий клапан, щоб там був. А тут забирається воздух знизу. Ну от я тільки що ось включав, ще раз ось включаємо. Виключаємо, тому що іменно при пуску оцей вой образовувався. Зараз ще раз усе включаємо в закритому віді, і цього воя нема. Тобто реально він убрався з зняттям оцієї байди. От, пішов. Вентилятор. Ну, по крайній мірі, тільки що не було. Горілка. Вот. От сильніше горіть почав, бо температуру ще більше поставив. От навіть не завив, нічого, все нормально, загорілось. Но, звісно, якщо є этот газоаналізатор, то поміряти би горіння, помінялось чи ні зі зняттям цієї фігні. Шафоту Пігмагрін.